Ворожа атака на енергетичну інфраструктуру Дніпропетровщини. Без світла та води залишились понад 200 населених пунктів області. Двома ракетами ворог вдарив по енергооб'єкту і у Дніпрі. Сталася масштабна пожежа, є серйозні руйнування. З вогнем боролася майже 100 рятувальників. Залучили зо 20 пожежних машин. По обіді пожежу загасили, повідомили у ДСНС. Ранковий приліт неабияк налякав дніпрян. Люди зранку розгрібають вибиті шибки та оговтуються від рашистських привітів. З місцевими поспілкувалася моя колега Вікторія Вахрушина. Вибиті шибки та вирвані віконні рами – такі наслідки прильотів ворожих ракет в одному з районів Дніпра. Коли жахнуло, пан Дмитро вже не спав та не на жарт злякався. Двір в туалеті аж затряслась. Потім услышав, як стекла падали, сильне стеклопадіння. Це в маленькій кімнаті в туалетній. Это даже не в коридоре нигде. Потом пошел второй взрыв. Опять дверь, аж чуть ли не вынесла с туалета дверь. Опять стекла попадали. Мы запереживали, чтоб не рванул объект, потому что может от нашего дома вообще потом ничего не остаться. Мы запереживали очень. Вибуховою хвилею вибило вікна і в сусідніх будинках. Пані Людмила мешкає на 5-му поверсі. Ворожі прильоти застали жінку вдома. В її кімнаті вікно розлетілося вщент. Каже, було дуже гучно. Момент атаки я спала, а потім почула взрив і вискочила, сховалася за стінкою. І хвилини через дві, оце воно було кілька взривів, по-моєму, і потім оце от влупилось сюди. У будинку, що вулицею нижче, найбільше дісталося першим поверхам, кажуть місцеві. У пані Лариси вилетіло на балконі вікно. Каже, добре, що не ігнорували сигнал повітряної тривоги. Коли сирена, виходить, були в такому місці, в коридорі, поки не закінчилася ця бомбіжка. На щастя, ніхто не постраждав. Тільки чотирилапі улюбленці пані Галини травмувалися уламками скла. Саме завдяки своїм котам, каже жінка, вона і врятувалася. Я їх випускала на вулицю, і Машка задержалась. І мені, я із-за цього якраз задержалась возле ліфта, тому що я хожу пішком, і, виходить, посипались всі стекла. Якщо б я пішла, мене б накрило. А так я з Машкою спряталась за ліфтом, а тішка вже успіла біжати. Окрім житлових будинків, через ворожі обстріли постраждали дитсадок та школа. Там понівечені з півсотні вікон. Повністю, скажімо так, зруйновано все те, що ми робили тут 35 років поспіль. Дуже важко про це говорити і дякуємо Богові за те, що не постраждали педагоги, працівники закладу. Я вірю, що, мабуть, колись це все закінчиться і дітки прийдуть до цього садочку, в якому зруйновані абсолютно всі вікна, повибивало цим, я не знаю, чи ударною волною, чи я не знаю, як навіть назвати це все. Жаль просто, жаль дуже багато всього. Наслідки ракетного удару ліквідовували гуртом. Місцеві прибирали скло, комунальники затягували вікна плівкою. Сьогодні все мають завершити. Крім того, приймають заявки від місцевих на скління. На даний час роблять 9 бригад, які закривають вікна плівкою. Інженери ходять та міряють, приймають заявки і ми будемо через деякий час знати повну міру, що произошло. Загалом на житломасиві через ворожу атаку постраждали 32 багатоповерхівки. Через пожежу та руйнування об'єкту енергетичної інфраструктури вранці без електрики залишилася частина Дніпра, Павлоградського та Синельниківського районів. Деякі і без води. Ні води, ні електричества немає. І ми залишились так. І вийшли на вулицю, тут хоч тепло на сонечкові, а в квартирі не дуже приємно. Ну, будемо ходити з фонариком або із свічечкою, то що у кожного, я думаю, є. Станом на 17-ту воду та світло в будинки дніпрян дали, але заощадження електроенергії і запаси води актуальні. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засуба, Open News, телеканал «Відкритий».